Не знаєш, що це таке? Поняття не маєш. Посилка з сюрпризом. Півкілограма гашишу у пральному порошку. Таку наркопосилку отримав 28-річний мешканець Коломиї. Чоловіка затримали у той момент, коли передача з Італії була у нього на руках. У пакеті, на перший погляд, був імпортний пральний порошок. Правоохоронці при свідках розкрили пакунок, а там разом з миючим засобом 5 плиток смоли канабісу, так званого гашишу. Така партія є досить значною. Якщо казати про 1 грам гашишу, то його може вистачити навіть на до 10 чоловік, до 10 доз. Ця партія, її вартість близько 70 тисяч гривень на чорному ринку. Схема, за якою заборонені речовини приховуються серед побутових предметів, є достатньо типовою. Таким чином, нещодавно ми затримували значну партію таблеток Субутекс, які також заборонені до обігу в Україні. Правоохоронці встановили, що чоловік замовив італійський гашиш, аби збувати його на Прикарпатті. Закордонний спільник переправляв наркотичні засоби мікроавтобусом, що здійснює міжнародні поштові перевезення. Управлінням СБУ в Івано-Франківській області порушена та розслідується кримінальна справа щодо незаконного переміщення через митний кордон України наркотичного засобу – смоли канабісу, тобто гашишу, вчинена групою осіб у великих розмірах. За цей злочин законом передбачено покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Затриманий коломиянин наразі перебуває під вартою. Правоохоронці тим часом встановлюють інших осіб, причетних до контрабанди. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.